Як багато ви чули про косметику Valentino? Чи є у вашій косметичці продукти цього бренду? Та чи взагалі виникало бажання щось від них придбати? Тому що про них говорять, наприклад, набагато менше, ніж про той самий Dior. Однак, сьогодні я хочу з вами створити ось цей макіяж за допомогою їх продукції. І в цілому в сьогоднішньому відео ми з вами створимо 3 повноцінних макіяжі очей за допомогою палітри від Valentino. І ще буде у нас там парочка продуктів додатково. Тому, якщо вам подобається цей макіяж, якщо вам сподобались макіяжі на прев'ю, тому що буде 3 макіяжі в абсолютно різних техніках, такі прям туторіали на ці макіяжі, то продовжуйте дивитись. Але перед цим я попрошу вас підписатись на канал, якщо ви любите люксову косметику, то вам тут сподобається. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Тож, привіт з першого дня тестування косметики Valentino. Мене настільки надихнула їх палітра, що я зніму для вас, можливо, 3, можливо, навіть 4, наскільки в мене вистачить натхнення, туторіали з макіяжу очей. Ну і, власне, палітра в нас виглядає ось так. Вона в них представлена в 2 кольорах. Один пов'язаний з Римом, інший з Парижем. І знаєте, що мене насправді зацікавило в цих палітрах? Так це їх незвична організація. Я таке побачила вперше і подумала, вау, я хочу це затестувати, тому що це дуже крута концепція. І далі мене дуже сильно здивувало те, як Valentino піклується про своїх споживачів. Я ще в жодного бренду такого не бачила. Дивіться. Це просто вау. Я, коли вона до мене прийшла, відкрила, хотіла перевірити, чи вона не бита, і я відкрила і була в шоці. Це дуже приємно, і це, знаєте, одразу так трошечки розполагає до бренду, тому що ти розумієш, що про тебе попіклувалися, і сподіваюся, що і якістю тут про нас попіклувались теж. Сама палітра виглядає ось так. Це дуже красиво, я дуже люблю поєднання червоного і золотого. Це от такий прям мій варіантик. В нас тут ось така кнопочка, на яку ми натискаємо і відкриваємо палітру. Сама палітра в нас всередині виглядає ось так. Звісно, в нас тут не могло не бути цих пензликів, нікому не потрібних. Давайте їх викладемо. Однак, повернемось до наповнення палітри. Причина, по якій я її придбала, виглядає ось так. Я вперше бачу таку концепцію, таке цікаве рішення. І я коли це побачила, я подумала, що я хочу цю палітру. І бачите, дуже легко можна жінкам що-небудь продати, достатньо трошечки бути вигадливим. Ну і давайте посвочимо, бо в мене ця палітра лежить вже 3 тижні. Все до неї не доходили руки, і я разом з вами зараз вперше буду її торкатися. Слухайте, тіні дуже-дуже ніжні. І от я набираю зараз ось цей, і мені нагадується формула щось типу Cream to Powder. А ось це вже класична суха тінь. Тобто в нас тут не одна формула буде, я вже це розумію. Ось так в нас виглядає перша розкладка. Як бачите, темні плешивець. Скоріш за все, вони будуть далеко не легкі в роботі, але подивимось. І ось із цієї сторони, ось цей вже ультра шершавий. Це, скоріш за все, будуть якісь окремі сяючі блискітки. Окремі сяючі частки. І так само деякі формули більш м'які, деякі більш сухі. Тут в нас темний вже сухий, до речі. Тут був більш кремовий, а в другій палітрі прям сухий. Вибачте, якщо вам буде чутно сусідів, так просто завжди, як тільки я сідаю знімати, вони згадують про щось. І тут в нас вже так цікавенько, правда? Це кольорове рішення мені подобається більше, то в нас такий більше нюдік був, а ось це в нас вже про щось таке більш виразне, більш креативне. І я так думаю, що матовий, темний, сухий буде краще за кремовий, але я можу помилятися, все з вами протестуємо.
Ну і як ви зрозуміли, у мене сьогодні такий хороший настрій, і я пропоную почати, власне, з цієї цікавої частини. Давайте щось вигадаємо таке червоне, а чому б і ні? Для початку я хочу взяти тіні в стіку від Бобі. У мене тут по класиці відтінок ваніла, і він такий, як бачите, просто тілесного кольору. Працюйте на базах, і все у вас буде добре. І носитись буде краще, і працювати буде легше. Міжвійка в мене вже пропрацьована, я не знаю, можливо, ми потім ще слизову пропрацюємо. Поки що давайте будувати форму. І для початку візьму ось цей рожевий, подивимось, як він ляже мені в складоньку. Наберу його на рефер в 15 номері. І цим кольором ось так просто пройдусь собі по складоньці. Зверніть увагу, в мене ось моя складка, а я малюю над нею. Тому що якщо ви будете собі складку промальовувати чисто по вашій складці, то, ви самі розумієте, око буде менше. Для того, щоб не зменшити візуально око, ми завжди трошечки працюємо на те, щоб відтягнути його, і це стосується всього. Коли малюєте слизову, відтягніть слизову в війний ряд. Малюєте складоньку, відтягніть складоньку вгору. І ось так виглядає він на складоньці. І слухайте, мені подобається красивий колір. Він теплуватий, але не прям щоб дуже теплий. І бачили, дуже легко. Одразу непогано так пригнув колір. І осипань, звісно, нема, але це світлий колір. Рідко зі світлими бувають осипання. І тепер хочу ним пройтись по моїй нижній повіці. Ніколи не бійтеся пропрацьовувати нижню повіку, тому що коли ви додаєте, знову ж таки, вгору, те, про що ми говорили щойно, і ігноруєте низ, то око деформується, бо у вас дуже велика верхня частина і відсутня нижня, і це дивно. Ось так виглядає цей колір, і колір красивий. Повторюся, йде трошечки в тепло, але зверніть увагу, зараз в мене не пропрацьовано, і очі одразу стали хворобливі. Тому я про це постійно кажу у відео, і пам'ятайте про це. Червоні, рожеві кольори можуть давати хворобливість. Їх треба обігрувати. Ми, звісно, сьогодні обіграємо. Але просто це класичний приклад того, як можна зробити навпаки і гірше, собі, а не краще. Тепер я хочу взяти плоский пензлик від Hourglass, це в мене 3-й номер, і набрати ось цей такий тілесний. І ним я пройдусь по всій моїй рухомій повіці. І також, зверніть увагу, я сюди його прям не боюсь завести в кутик до носика. Знову ж таки, от прям можна прослідкувати, наскільки чітка, в мене тут лінія переходу між рожевим і тілесним. Це, знову ж таки, теж робиться свідомо, для того, щоб візуально збільшити око. Це такий, знаєте, трошечки недокат-кріс. Ну, а я хочу набрати тепер наш червоний. Для початку наберу його на плоский пензлик, це рефер у 02 номері. Додам його у зовнішній кутик. Отак, бачите, я просто приглажую колір, набиваю його, не тушую. Зараз мені просто треба перенести колір. І, до речі, осипання вже є. Не знаю, видно вам чи ні, не критичні, але є. Ну, а я тим часом продовжую набивати колір вже в другий шар. І, як бачите, він нашаровується. Тобто можна зробити більш інтенсивний червоний. І тепер ось так ребром мого плоского пензлика вивожу собі до скроні напрямок. Імітую таку, знаєте, стрілочку. І її так само заповнюю. Тепер беру чистий пухнастий пензлик. У мене це 14-й номер від рефер. І от ним вже відтягую мою тушовочку. Так обережно, потрошку тяну, нікуди не поспішаю. Це той випадок, коли чим обережніше ви працюєте, тим краще вам буде. І легше, Ніяких незаліпань, нічого тоді не буде. І ще такий важливий момент. Якщо ви берете ось так занадто близько, Та що ж таке? Сусіди сьогодні просто зговорились. Повертаючись до пензлика, зверніть увагу, коли ви тримаєте ось так близько, і тушуєте,
Ви максимально плотно працюєте вашою рукою і ваш нажим більш інтенсивний. Якщо ви хочете більш плавну тушовку, таку більш вугальну, більш м'яку, щоб вона у вас легше йшла, і ви, от, як я сказала, потихенечку працюєте, нікуди не поспішаєте, вкладаєтесь в якість макіяжу, то пензлик треба тримати якомога далі. Тоді ви працюєте набагато легше, і нажим у вас не такий інтенсивний, і тушовка виходить більш плавна. Беру консилер, беру ось такий скошений пензлик, це Hourglass 10. Наношу консилер на палітру, потім набираю на пензлик, саме головне рівномірно. І тепер дивлюсь на себе прямо і підчищаю знизу. Саме головне дивитись прямо і не напрягати очі, не піднімати, не опускати ваші повіки, аби бачити усе ваше нависання, яке воно є. Ой, ну зовсім інша справа, дивіться, правда? Тепер хочу взяти пензлик поменше, чистий, це 13-й номер Rephr в мене вже. І ним ось тут, прям по кордонам пройтись. Обережно. Бачите, так ледь-ледь. І зверніть увагу, це вже 3-й чистий пензлик. Чим більше у вас буде пензликів, тим чистіше буде тушовка, тим плавніша вона буде, тим красивішим буде макіяж. Да, потім багато мити, але це справді дуже сильно впливає. На даному етапі хочу зауважити, що з тінями дуже легко працювати. Я прям кайфую, в мене нічого не заліпає, в мене красиво перестрибує колір, в мене все нашаровується, в мене красиво тіні на тіні лягають, не перетворюються в якийсь один колір. Ну, поки що мені дуже подобається. І якщо так піде і далі, це буде круто. Єдине, що сипеться, але ми все це потім підчистимо, це не критично. Ще знаєте, що хочу відмітити? Мені подобається, що тут на всю палітру дзеркало, тому що прям реально зручно фарбуватись. Я отак роблю, і я бачу і це око, і можу підганяти. Прям дзеркало теж плюсик, за дзеркало точніше. І тепер хочу набрати ось цей сяючий, який був над червоним. І так як в мене тут в червоному були золотяві блискітки, я думаю, що ляже зараз все це дуже красиво і органічно. Тому так прям пальчиком наношу на стик між червоним і бежевим. Блискітки, до речі, не дивлячись на те, що прям сильно окремі, в принципі, не те, щоб дуже сипались. Тому що на дотик вони такі, знаєте, прям шершаві. Але осипань практично нема. Я не кажу, що їх нема, але практично нема. І пензликом чистим, яким я до цього підтушовувала, так трошечки ум'якшу перехід. От тут вже вони є. Але бачите, в принципі, навіть на незапудрену зону під очима непогано так вони прибираються. Легко їх можна прибрати, як і попереднє осипання. Це теж плюс. І мені зараз сюди от прям проситься якесь золото, тому я хочу взяти золотий хайлайтер від Armani, набрати його на невеличкий плоский пензлик, це 11-й від Hourglass, і додати в кутик. І потім відтягнути отут в складку, де я і так освітляла. Прям входжу в цей рожевий, який в мене до цього тут був. Тепер беру той самий пензлик, яким я наносила червоний, ще раз його набираю, впрацьовую ретельно. І потім ставлю ось так у війний ряд і пропрацьовую війний ряд нижній. І виводжу полосочку в сторону. Роблю таку подвійну стрілочку. За необхідністю можу донашарувати. Далі беру вже зовсім такий малесенький бачонок для деталізації. Це Zoeva 240. І на нього хочу набрати ось цей такий темно-коричневий. Його теж обов'язково впрацьовую і ним проходжусь от прям між самими віками нижніми.
поглиблюю нижню повіку. І трошечки навіть заходжу по верхній лінії на оцю мою нижню стрілочку. Бачите, я проводжу просто тонесеньку лінію поверх неї. Теж її так поглиблюю трошки таким чином. Звісно, такий макіяж треба робити спочатку очі, а потім обличчя. Просто я не знала, куди мене моя фантазія занесе. Я не думала, що я буду щось подібне робити, тому в мене зараз багато всього під очима, але я думаю, що я все це без проблем почищу. Зараз хочу повернутися до ось цього пензлика від Hourglass, яким я підчищала, і ним пройтись між двома стрілочками та зробити їх більш чіткими. Тепер чистим пензликом проходжусь. Отут все в мене осипання, всі під очима змахую. Ті, які можу змахнути принаймні. Легкими такими рухами, аби не розтерти. І залишками консилера на тому пензлику, яким я наносила консилер, проходжусь тепер і отак втоптуючими рухами забиваю усі якісь моменти, які тепер некрасиві, які посипались. Головне не тягнути, а саме втоптуючими рухами. І так само трошечки підходжу під нижню стрілку і так пом'якшую, трошки тушовкою її. Бачите, так я ледь торкаюсь. Далі за допомогою 14-го номеру від Refer і цього рожевого, який я наносила на верхню складку, я проходжусь по нижній тушовці і пом'якшую її, вивожу в шкіру і заодно дороблюю мою нижню повіку. Протираю слизову, аби вона була сухою, і верхню, і нижню. І на верхню слизову додаю олівчик від Chantecaille у відтінку Jasper. Також вивожу його в кутик внутрішній і трошечки виходжу за нього. Прямо на шкіру. Бачите? А от вже на нижню слизову додам тіні в стіку від Bobbi у відтінку Golden Pink. Та зверху по ним ще пройдусь ось таким олівчиком доохромним від Essence, аби посилити блиск. Додаємо, золото на нижню слизову. Після того, як внутрішній кутик підсох, дублюю ще раз його олівчиком, аби він був стійкішим. Якщо є якісь осипання знову, обережно підбираю їх. І за необхідністю так само підчищаю консилером і запудрюю зону під очима. Я 100 років не робила гримів та якихось складних графік, і в мене немає якихось таких вау-вій. Тому я думаю, що я візьму просто ці, і вони додадуть акценту. Вії я вже свої профарбувала за кадром, тепер додамо трошки таких, і я сподіваюся, що погляд просто стане більш цікавим. Тому що, звісно, що своїх вій в такому макіяжі недостатньо. Тож ось такий макіяж у мене вийшов, і одразу сорі за вії, в мене чомусь сьогодні жахливо трясуться руки. Я вже спітніла, поки їх клеїла, але знаю, що все одно наклеїла не дуже. Проте, сподіваюсь, вас це не сильно буде відволікати від макіяжу очей. І на губах у мене теж плампер від Valentino, але давайте поговоримо про рум'яна, про плампер. Трошечки пізніше в нас ще будуть з вами макіяжі, і ми разом з цією палітрою їх затестуємо. Поки що зосередимось на цьому макіяжі, і він насправді вийшов ніби натхнений їх же палітрою. Скажіть, от чисто в їх естетиці. Ніби я робила цей макіяж для промо-компанії цієї палітри. В цілому мені чомусь здається, що це максимально близько до естетики Valentino. Я не особливо знаюся на їх бренді. Я знаю тільки, що коли оця була ера не все лепити шипи, це було від Valentino, тому що це був мій підлітковий вік, і тоді всі носили все з шипами. Оце єдине, що я знаю про Valentino, ну і, звісно, їх легендарні туфлі. Більше я особливо не знаюсь на цьому бренді, тому напишіть, як вам здається, якщо ви знаєте.
чи схоже це на естетику Валентина. В цілому напишіть, як вам. Мені особисто дуже подобається. Я не знаю, наскільки вам передасть камера, але в житті тушовка просто ідеальна. Дуже красиво все входить в шкіру, красиво кольори один в один входять. З ними взагалі не було ніяких проблем, я прям кайфувала. В мене нічого жодного разу не залипло, в мене все прекрасно нашаровувалось і відтушовувалось. Саме головне, якщо я наносила занадто багато, це не було проблемою, я все відтушовувала. В цілому осипань навіть як таких не було. І навіть ось цей сяючий, це окремі сяючі частки, щось до такого, знаєте, ніби як подрібненого глітеру, але навіть він особливо не сипався. І от зараз в мене під очима, в принципі, нічого і не блищить. Між собою тіні лежать просто прекрасно. Мені подобаються кольори, вони такі складні, доволі не банальні. І ми сьогодні з вами спробували, виходить, що 1, 2, 3, 4, 5. 5 кольорів, да? Із них лише коричневий був мало. По ньому поки що складно сказати, але всі інші ми прям тушували, прям розподіляли. І все було красиво. Я думаю, що ми з вами в наступних макіяжах ще обов'язково зробимо щось з сірим, можливо, навіть якийсь цікавий смокі. І так само ще подумаємо щось з цією гамою такого теж не банального зробити. Тому, до речі, сірий з рожевим теж буде красиво. Рожевий сірий. Тому давайте про все поговоримо вже в другому дні, але поки що я прям кайфую від цієї палітри. І до цього я думала, що зніму вам огляд і продам її, але зараз навіть не знаю. Буду чекати на ваші коментарі, як вам. І для мене пройде декілька днів, а для вас всього секунда. Побачимось в другому макіяжі. Дівчатка, привіт у другому дні, і сьогодні ми з родиною маємо вихідний, тому якщо ви будете десь когось чути, сорі, я сьогодні знімаю, коли не одна в квартирі, однак ми зможемо з вами протестувати прямо в реальному житті сьогодні тіні, тому що я проходжу з ними цілий день і зробимо сьогодні на противагу вчорашньому яскравому макіяжу щось таке більш денне і насибельне. І я вас зараз здивую, але я щойно сиділа з цією палітрою, і знаєте, про що я подумала? Ось цей сірий в розтушовці, він не такий графітовий, не такий яскравий, і я думаю, що ми зробимо сьогодні сірий смокі. Мені здається, що це буде дуже насибельно, принаймні чомусь при нашаруванні на руці мені так здалось. Тож я вже оформила, як бачите, тон консилер, і зараз я хочу разом з вами ще спробувати рум'яна-помаду від Валентіна. У мене тут ось така мініатюра. В мініатюрі в нас 3,9 мл, тобто нормальний такий об'єм. Я думаю, що у Rare Beauty плюс-мінус такий самий об'єм мініатюри, а відповідно така мініатюра, якою можна розпробувати і дуже довго користуватися. І не факт, що вам потім ще повнорозмір знадобиться, тому що, як правило, ось такі штучки, якщо вони пігментовані, їх вистачає дуже надовго. В мене це відтінок 109, називається він Catch Me If You Can. Давайте подивимось, це матові рум'яна. Я коли вибирала, я обирала між цими, і ще в них там були красиві червоні рум'яна. Мені здалося, що колір такий, знаєте, дуже універсальний буде. І я зараз дивлюсь, в принципі, я не помилилася. Пігментація тут така, як мені здається, по-свочу доволі насичена, тому давайте поставимо ось так просто одну цяточку і спробуємо для початку її відтушувати. І якщо вже буде мало, тоді нашаруємо. Колір, да, мені справді подобається, красивий такий колір. І подивіться, як натурально він іде в шкіру. Тобто це той варіант, який ви зможете в реальному житті носити, і ніхто навіть не буде розуміти, чи це у вас ваш рум'янець, чи це нафарбований. Однак пігментація, я б не сказала, що така шалена, як у Rare Beauty, тому що там однієї цятки вистачає ледь не на 2 щоки. Давайте тут тепер поставимо ось так 4 цятки і спробуємо нашарувати. Слухайте, він не прям щоб дуже яскравий,
І що в житті, що от я зараз дивлюсь на камеру, я його бачу, але він такий прям делікатний. Я не знаю, можливо, це з кольором пов'язано, що він прям і має так дуже природньо виглядати. А може це формула така, але як бачите, його прям можна легко увести в щось супер-супер делікатне, і тушується він дуже-дуже легко. І при нашаруванні ніяких недир, нічого не дає. Привіт, Шарлота, в якої матові тіні чомусь таких опцій не мають. Ось прекрасно, коли бренди хочуть, вміють робити хороші матові рум'яна. Слухайте, мені дуже подобається колір, от прям дуже. Я думаю, що ми на губи сьогодні теж нанесемо ці рум'яна помаду і подивимось ще, як воно буде носитись на губах. Мені теж цікаво. Тому що якщо це рум'яна помада, то і на губах воно має носитись, так нормально, не до першого поцілунку, скажімо так. Але колір дуже красивий. От з кольором я прям вгадала і реально тепер думаю, може ще червоні взяти, тому що там червоний теж такий красивий був. Тож я за кадром припудрилася, як бачите, рум'янець пішов не сильно. Зараз хочу взяти тіні в стіку від Бобі. Розподіляю їх тонесеньким слоєм, просто замість бази, щоб краще носились тіні. Вони такі, як бачите, просто, можна сказати, прозорі, легкий блиск додають. І далі хочу взяти олівчик від Шантикаль і ним пройтися по міжвійці. Взагалі, мабуть, по двом слизовим я пройдуся, тому що в нас буде смокі, а смокі набагато красивіше завжди з промальованою слизовою. Тому відтираю повністю нижню та верхню повіку ватною паличкою. І тепер промальовую швиденько. Я щось останнім часом прям підсіла на цей олівець. Мені дуже подобається їх стійкість, мені дуже подобається, наскільки він м'який. І мені дуже подобається, що навіть при розтушовці, не дивлячись на те, що це гелевий олівець, він зовсім не сипеться. Не всі гелеві олівці надають вам таку опцію. Цей надає, і це прям величезний просто плюс. Так, і так само тепер хочу трошечки ледь-ледь вздовж війного ряду і міжвійку. Поглиблюю, погляд по лінії ростовій. І тепер, коли все застигне, продублюю потім ще раз. А зараз перейду до цих тіней. Візьму пухнастий пензлик, наберу ось цей рожевий і ним пропрацюю мою складку. Трошечки відтягую до скроні, як завжди. Зараз просто пропрацьовую плюс-мінус форму ока, яку я хочу. Да? Красивий цей, звісно, рожевий. Дуже він ще в минулому макіяжі в шкіру йшов, що в цьому. Прям вже готовий макіяж. Ось так можна йти. 3 хвилини і вже дуже красиво. Правда? Мені дуже подобається. І головне, так легко з ним. Жух-жух і все. Для денних мономакіяжів, як варіант, дуже навіть хороший колір. Тепер візьму плотно набитий пензлик. В мене це Зоєва в 232 номері. Набираю тепер ось цей графітовий. І він такий, прям, бачите, дуже сильно сипучий. Прям блискітки окремо набираються. Не дивлячись на те, що він доволі жирненький на дотик, блискітки відчуваються прям окремими сяючими частками, такими, як пісочок. Тому так прям поглажую рефіл. І потім так само обов'язково все це впрацьовую, тому що бачите, як сипеться, щоб було поменше осипань. Але я не пудрила зону під очима, то якщо що, ми все це приберемо. І тепер так само прям поглажую собі по оку цей колір, аби він сильно не сипався. Взагалі не посипався, отлично. Набираю ще раз і роблю те саме. І нашаровую. Я думаю, що він посипеться, коли я тушувати почну. Я майже в цьому впевнена. Але саме що цікаво, при розташовці на руці він в мене йде в якийсь такий більше коричневий, а на оці графітовий. Цікаво. Отут одна єдина блискітка впала, все інше чисте. Я щось думала, він сильніше сипатиметься. Прям плюсик.
І тепер цим самим пензликом отак от вздовж війного ряду трошечки додам. Сорі за малу, але я попереджала, що я вдома не сама. Далі беру пухнастий пензлик від Рефер у 15 номері і трошечки так ледь-ледь торкаючись, об'єдную цей графітовий з рожевим. Я в цілому дуже сильно люблю поєднання сірого і рожевого. Це завжди красиво. Ну, розкіш, дівчата, мені подобається, як вам? Розкішно. Ну, просто розкішно. І от тут я вам постійно на камеру роблю, то трошки осипань є, а тут навіть осипань нема. Але осипань, ну, типу, я не знаю, тут 3 блискітки впало, я вважаю, що це не осипання для такої формули. Зараз так обережно їх чистим пензликом приберу. І вони, що вчорашні, що сьогоднішні, всі дуже легко прибираються. Так, чистим пензликом жух-жух, і все прибирається, не треба з ними гратись. Теж, знаєте, такий величезний плюс цих тіней. Хочу ще раз продублювати слизову для стійкості. І так само тут трошечки в кутик додам, поглиблю око. Давайте тепер візьмемо на невеличкий пензлик для деталізації від Hourglass, це 11 номер. Знаєте, як ми зробимо? Ми замішаємо білий з рожевим. Взагалі цю палітру дуже люблю замішувати. Завжди, коли її замішуєш, виходить навіть цікавіше, ніж коли не замішуєш. І тепер ось тут у кутик додам. І трошечки відтягну, як завжди. Я все ж таки, як бачите, за кадром нанесла бургунді туш, доклеїла трошечки пучків, і так навіть цікавіше, правда? Ніж би була чорна, тому мені подобається. У мене, до речі, вже стільки часу лежать продукти на все обличчя Rare Beauty і ніяк не дійдуть руки. Напишіть, вам взагалі цікаво? Тому що в мене там лежить і тон, і консилер, ну і, звісно, їх бестселери теж. Ну, давайте тепер нанесемо на центр губ. Ой, він дуже яскравий на губах. Це такий прям... Хоча так, коли тушуєш, цей рум'янець стає таким самим ніжним, як і на щоках. Но губи трошки підсушує, і формула, знаєте, що нагадує? Мусові матові помади. Тобто стійкості тут не буде. Але, може, помиляюсь, подивимось. Може, вона якось тінтує. Ось такий макіяж у нас вийшов сьогодні. Пишіть у коментарях, як вам. І для вас пройде зараз всього декілька секунд, а для мене майже цілий день. Я зроблю вам включення, покажу, як носився рум'янець, помада і, звичайно, тіні. Ну, я прям задоволена. Да, він такий, можливо, трошечки заяскравий, цей образ для денного макіяжу. Але тут, знаєте, ваші особисті вподобання, тому що для мене це цілком денний макіяж. І мені прям подобається. Дайте знати, як вам. Захотілося зробити вам включення з Атлантичного океану. Рум'яна на місці, очі повністю на місці, вуста теж були на місці, доки я не поїла перший раз. Майже все стерлось, трошечки залишалося, але в цілому вона не стійка. Привіт вам у 3-му дні тестування цієї красуні. І коли я виставила фото макіяжу з 2-го дня, дівчата настільки намагались в телеграмі здогадатися, що це за палітра, що я вирішила, ну досить мучити, треба вже нарешті дозняти це відео. Тому сьогодні буде останній макіяж, але от я щойно, поки готувалась, дивилася, що цей ми з вами пробували і багато пробували. Вибачте, будь ласка, звук виключила. Цей ми теж з вами нормально попробували. Ці, в принципі, теж ми пробували. Ось цей не дуже пробували, але він відносно світлий матовий. Я думаю, що з ним все буде добре. І тут ми пробували усі ці світлі і також нормально спробували сірий. Тому моя головна мета вам зараз показати, по суті, як зазвичай в нас буває в більшості палітр, найпроблемніший колір, ось цей темний. І тому ми сьогодні з вами зробимо красивий смокі разом з цим кольором. Покажу вам варіацію такого носибельного смокі, тому що прям чорний смокі, ну, одиниці насправді будуть носити. А ми сьогодні все ж з вами адаптуємо так, щоб це було носибельно. Я, мабуть, для початку затоную собі очі.
Прям зовсім ось так крапельку нанесу, просто аби вирівняти колір. І одразу ледь-ледь вологим спонжем пройдусь, зберу усі надлишки, щоб вони в мене не скатувались. Тон цей доволі стійкий, але очі це така, знаєте, в нас доволі рухома ділянка, тому краще я це зроблю одразу. Далі я хочу взяти ось такі тіні в карандаші від Шарлотти у відтінку, здогадайтесь, 3 раз. Так, це в нас теж Pillow Talk. У Шарлотти іншого не буває. Я, до речі, думала вам перезняти відео з Шарлотою, тому що колись в мене вже було відео з нею на каналі, але це було, здається, друге відео, і воно там, знаєте, я тільки вчилася знімати на YouTube, і воно дуже таке пересвічене вийшло. Ну, коротше, воно по картинці мені взагалі зараз не подобається, воно таке досить неякісне. І я його заархівувала, але дівчатка в мене якось вже питали, куди воно поділось, то я думала, в мене там з'явились деякі продукти, які я вам ще не показувала на каналі від неї, і, можливо, є сенс перезняти. Як ви вважаєте, хотіли би подивитись усе обличчя Шарлотою? Напишіть у коментарях. Тому що, наприклад, ось ці карандаші ви в мене ще не бачили. Бачите, такі вони симпатичненькі, легко з ними працювати, такі напівпрозорі. І поки що я не можу сказати, що вони погані в плані стійкості, але, знаєте, в мене такі очі, з якими треба ще постаратись, щоб на них щось каталось. Тому я в цілому не показник, але я думаю, що на більшості очей, якщо їх закріпити сухими, буде все добре. Так вони мені трошечки просто сяйва додали і створили базу, але особливо нічого не зробили, проте на щодень трошечки там війний ряд підвели і вже так симпатично, як на мене. Тепер я хочу взяти пензлик від Refer у першому номері і набрати знову ось цей красивезний рожевий. Прям не знаю, мені здається, це самий мій улюблений колір з цієї палітри. Ну такий він прям розкішний. І пройдусь прямо ось так закріплю. Вибачте, будь ласка, якщо буде трошки чутно сусідів, тому що не було їх чутно, коли я сідала. І в нас в цілому дуже рідко вони щось там стучать, тому я думаю, що це буквально на пару хвилин. Я постараюсь на монтажі вирізати, але раптом десь будуть звуки, сорі, заздалегідь. Скоріше за все, там щось в них сталося, тому стучать. Так, і одразу хочу цими ж тінями ось тут по нижній повіці пройтись. Розкішний колір, ну так, він мені подобається. Тепер хочу взяти інший пензлик від Refer, вже більш пухнастий, у 14 номері, і на нього набрати цей тілесний і вивести рожевий у шкіру. Просто так, ледь-ледь торкаючись, пом'якшую кордони за допомогою нього і роблю перехід більш плавним. І тепер, коли в деяких місцях я бачу, що мені рожевого маловато, додам і поглиблю там, де хочеться більше кольору. В цілому я роблю це трошечки вище, от моєї рухомої повіки, чисто от форму ока, грубо кажучи, окреслюю. І кутик відтягую у сторону до скроні. І зараз я дивлюсь на ці матові потемніше. Мабуть, візьмемо ось цей. Цей занадто теплий буде сюди. Беру новий пензлик від Refer у 13 номері. Він пухнастий, але менший за розміром. Мені буде зручніше ним деталі пропрацьовувати і набираю ось цей темний матовий. Сьогодні на нього подивимось трошечки більше. Мені здається, ми ним меншу площу пропрацьовували. Тож сьогодні зможемо краще познайомитись. Обов'язково впрацьовую його. Ставлю у кутик і такими легкими рухами просто трошечки затемнюю. Бачите, я прям дуже напівпрозоро це роблю, але одразу око змінює форму. Прям так ледь-ледь торкаюсь, тримаюсь максимально далеко за ручку. Чим далі ви тримаєтесь, тим легше ви наносите. Коли ви тримаєте ось так, ви дуже багато
ви дуже багато продукту наносите. Беру тепер ось цей пензлик, на якому був тілесний, і трошечки так само хочу пом'якшити. Відтягую до скроні ще більше. Розкішно виходить і бачите, да, з тінями взагалі ніяких проблем. Дуже красиво вони наносяться, всі в одні відтушовуються. Ну я поки що взагалі нічого поганого не можу за них сказати. Ну дуже легко з ними працювати. Третій раз я сьогодні з ними працюю, і це суцільне задоволення. От як я наношу, так вони і наносяться. Це прям дуже хороша характеристика для будь-яких тіней. Тепер я хочу взяти ще одні тіні в олівчику від Charlotte у відтінку Smoky Pillow Talk і нанести їх обидві слизові, по-перше, і трошечки відтягнути отут в нижній війний ряд їх і одразу підтушувати, а також у верхній. Бачите, я нанесла десь до зіниці і відтягую до зовнішнього кутика. Сюди не йду, тому що тут в нас має вся ця димка сходитись в слизову, а не по зовнішній частині ока йти. Ну яка розкіш, вже ось так можна йти, ну ми ж сьогодні з вами пробуємо самий темний. Тому я беру мабуть, ось цей бачонок, це 3-й номер рефер. На нього набираю цей самий темний і його обов'язково впрацьовую, тому що будь-який темний майже завжди проблемний. З ними завжди проблем набагато більше, ніж зі світлими. А цей мені, знаєте, що нагадує по формулі? Він мені нагадує Tom Ford Smoky Quartz. Бачите, так само такими прям як комками, да, набирається. Тому обов'язково все це знімаю, надлишки ці. І краще буду обережно працювати і нашаровувати. І тепер ось цим темним закріплюю ось тут всю димку, що я зробила від Charlotte. Також беру чистий пензлик і чистим ще підтушовую кордони. І хочу ось тут, в тій частині, де в мене не було олівчика Charlotte, прям чисто у війному ряді пройтися. Я майже не йду по рухомій повіці, я більше, знаєте, як міжвійку заповнюю, щоб все це повільно входило у слизову. А от на зовнішньому кутику, навпаки, трошечки навіть вгору виходжу і піднімаю вище мою димочку. І тепер цим самим пензликом, да, на якому в мене був цей темний, так само прям з самими залишками на ньому хочу пройтись ось тут по внутрішньому кутику і поглибити ще його. Але бачите, я так прям ледь-ледь додаю, не роблю сильно активно, щоб не зробити прям зовсім агресивний макіяж. І так само залишками зовсім трошечки хочу додати ось тут міжвійку знизу і довести її до цієї верхньої моєї тушовки, замкнути моє око з усіх сторін. Дивіться, як одразу помінялись форми очей, да? Ось так виглядають обидва ока. І я не знаю, як вам, дівчатка, але для мене це просто вау. На якісь такі, знаєте, більш денні макіяжі. Звичайно, він не прям легенький, не в офіс, мабуть, хоча дивлячись, який у вас офіс, да? Але в цілому дуже красиво. Єдине, що, і це, мені здається, перші тіні, я на монтажі підпишу, якщо десь побачу, але, по-моєму, це перші, які, от бачите, є осипання від чорних, але я тому, власне, сьогодні тони не робила, тому що максимально темні тіні, ну, завжди мають осипання. Я ще не бачила таких, які б не мали, тому пам'ятайте про це. Особливо, да, там, якщо ви будете точково працювати, як я зараз, з якимись деталями, а не просто там впечатали колір і відтушували, да, то можуть бути осипання. Але знову ж таки,
Ну, я б не сказала, що вони прям супер критичні. І от, наприклад, тут в мене їх більше, але в мене завжди багато осипань, коли я фарбуюсь на камеру, тому що я роблю так, щоб в першу чергу було видно вам. І отут в мене, наприклад, от одна крошка і тут одна крошка, і більше я нічого не бачу. Тобто, коли фарбуєшся зручно, то їх, в принципі, ну, не те, щоб вони прям були. І я думаю, що на цьому ми, мабуть, закінчимо цей макіяж. Мені б дуже сильно хотілося б ще додати якесь висвітлення ось тут, але в нас просто банально нема чим. Оце, мабуть, єдине, що мені не дуже подобається в цій палітрі, відсутність якогось такого, знаєте, більше домолочного, тому що його тут, відверто не вистачає. Як на мене, краще б вони замість ось цього додали нам молочний, тому що для червоного, наприклад, в нас є рожевий, щоб його вивести у шкіру, і ось цей такий більш тілесний, а для затемнення залишили цей і додали якийсь молочний, але це, знаєте, таке мої вже преференції. В цілому це цілком робоча палітра, і якщо у вас є хайлайтери, ви банально можете хайлайтером висвітлити. А я знаєте, про що думаю? А давайте спробуємо взяти маленький пензлик від Hourglass у 11 номері і додати цей сяючий кутик. Раптом у нас вийде. Це не дуже хороша ідея, тому що це окремі блискітки, але давайте спробуємо раптом, і я не права. Таке теж буває. Теж їх обов'язково впрацюю в руку, щоб воно все не посипалось вниз. І давайте дивитись. Ставлю ось тут у кутик. Ні, слухайте, ще й не так погано. Воно, звичайно, не буде сяяти, як якийсь яскравий хайлайтер, але в цілому якогось акценту воно нам тут додало. Так, його прям заведу вгору. Мабуть, зараз нашарую ще. Малувато його мені якось тут. Це було прогнозовано, повторюсь, це окремі блискітки, в них як такої липкої бази нема. Це не геть прям супер розсипушка, яка у вас не буде триматись, але вони і не на липкій базі. Я за кадром підкрутила віки кюрлером і хочу на верхній вії нанести новинку від YSL. І я, до речі, для вас зараз знімаю відео з моїми улюбленими тушами. Як завжди, там показую кожен продукт прямо на собі. І я спочатку думала, кому це може бути цікаво, коли мені ця ідея прийшла в голову. А потім думаю, це ж найбільш продаваємий продукт у світі. І жінки постійно користуються туш'ю. Вони можуть чимось іншим не користуватися, але туш'ю більшість жінок користуються. Тому сіла знімати, як завжди, показую кожен продукт на віях. Хочу показати вам такі, знаєте, які мені найбільше подобаються і які виправдовують свою ціну, але там будуть і бюджетні, тому що в бюджеті теж багато хороших тушей. Тому підписуйтесь, якщо ви досі не підписані. Скоро вийде відео про хороші туші. І я їх там показую на голому оці, тобто без будь-якого макіяжу, навіть міжвійки нема. І, звісно, що без накладних вій, щоб показати прям дійсно, як працює туш, а не просто там бла-бла-бла. Я такого не люблю, ви знаєте, я намагаюсь, якщо говорю про якийсь продукт, то показувати його в дії. А на нижній вії хочу додати туш від Maybelline у відтінку Бургунді. І я все ж таки маю досить інтенсивний макіяж очей, тому хочу додати ще штучні віки. І я клею вії, по-перше, трошечки під нахилом. В мене її кінець лежить на оці, а не на війному ряді, на відміну від початку. А по-друге, в мене тут пара моїх вій залишилась, якщо буде точніше, десь 4 мої війки. Я роблю це для того, аби не завалити моє око. Тому що, по-перше, якщо ви наклеїте штучні вії, ви і так його завалите, до самого кінця, я маю на увазі вздовж війного ряду. А по-друге, в мене остання війка на цих віях, бачите, вона така прям стирчить. І якщо я її наклею рівно і до самого кінця, дайте я вам просто покажу. Ось що буде. Розумієте? Тому клею їх під кутом і трошечки вище від власної лінії росту вій.
І далі клею так само пучки, але вже вздовж мого війного ряду і без такої активної останньої вії на пучку, як на цьому, що в мене в самому кінці був. Всі ці вії намагаюсь вже покласти на мої максимально на першу частину ока, де в мене нема штучних вій, проходжусь другим шаром туші. Вона така жирненька і вона, бачите, створить мені ефект, ніби в мене тут такі самі густі вії, як і на іншому кінці ока. Ну і давайте повернемось до цих неймовірних рум'ян помади. Мені, чесно кажучи, тоді все сподобалось. І як вони тушувалися, і як вони нашаровувались, і як вони навіть носились. Ну, такий красивий природній рум'янець. Сьогодні, до речі, теж дуже красиво з макіяжем очей він мечиться. Мені подобається. Прям хороший робочий продукт. У мене до нього питань нуль. Я зробила контур олівчиком від Makeup Forever у 606-му. Тепер хочу трошечки на центр додати цих рум'ян. І зверху на все це додамо цей плампер. Тож, ось такий макіяж у нас з вами сьогодні вийшов. І, дівчатка, сорі, я знаю, що в мене зараз трошечки подразнена слизова, мені довелось терти каял, я хвилин 40 намагалася заспокоїти око, нанести, але, на жаль, чомусь в мене очі дуже сильно чуттєві останні декілька днів. На відео з Тоном Армані та сама історія, в куточках каял скатався, і це не дуже естетично виглядало потім на монтажі і в готовому відео. Тому я сьогодні вирішила його взагалі стерти. Сорі, не знаю, що зі мною, мабуть, очі натякають, що їм треба часу відновитись, але я вставлю вам тут підзйоми, там ще я трошечки з каялом себе записала. Але давайте переходити до наших продуктів від Валентіна. І насправді мене дуже сильно вразив цей бренд. І я вам чесно скажу, я не очікувала нічого від них. Я була, так знаєте, just for fun. Я подивилася, що дуже мало оглядів в цілому, навіть на англомовному ютубі. І коли я натикнулась на цю палітру, я зрозуміла, що я ні від кого ніколи за неї не чула. Але як я вам вже казала при розпаковці, мені дуже сильно сподобалась ось ця історія. Я ні в кого такого не бачила. Якщо ви в когось таке бачили, дайте знати. Але я от вперше побачила у них, і я подумала, яка цікава організація палітри, та і сама палітра в цілому мені видалась дуже привабливою. Мені подобається поєднання золота і червоного. І я пішла в YouTube подивитися взагалі, чому я про цю палітру нічого не чула. І як я казала раніше, їх там вийшло 2 версії, пов'язана з Римом і пов'язана з Парижем. І от якщо версія з Римом, вона ще в них хоч якось світилася на YouTube, то ось цієї я не бачила. Я просто не знайшла нормальних оглядів на неї. Я, по-моєму, знайшла буквально парочку англомовних, але там такі дуже любительські були макіяжі, і дуже складно було мені навіть оцінити ці текстури, їх тушовки і так далі. І я подумала, що, можливо, це знак, і я зможу вам дати свою власну думку і користь. І я в цілому люблю, знаходити такі продукти, які ще не світились або світились мало, тому що, мені здається, і вам це цікавіше дивитись, ніж черговий огляд там умовно на рум'яна YSL, який оглянули вже всі блогери. Тому от я зупинилась на цій палітрі, але, повторюсь, я нічого особливо не чекала, мені просто хотілося вам щось цікаве показати. Проте, те, що ви бачите перед собою, це скарб. Значить, в нас тут декілька формул одночасно. В нас тут є повністю сухі матові, в нас є матові трошечки ближче до Cream to Powder. Також в нас тут є щось типу спаркла, але так дуже-дуже з натяжкою спаркла. Такого, спаркла для дорослої аудиторії, для жінок, які хочуть сяяти, але бояться надмірно сяяти. Ось це той спаркл.
І також ось цей червоний, який, при сводчі здається чимось більше до металу, але по факту, коли ви його починаєте розтягувати, і ми з вами це бачили в першому макіяжі, це щось таке між сатіном і матовим. І навіть на рівні ось цих таких, які в них типу cream to powder, вони теж зовсім інші по текстурі, але кожна формула мені дуже сильно сподобалась. Мені дуже сильно сподобався цей, було б насправді дивно, якби вони зробили поганий, світлий матовий. Він прекрасної якості. Повторюсь, зірка цієї палітри для мене цей рожевий, просто неймовірно красивий колір, який до того ж прикрашає кожен макіяж. Я його, по-моєму, наносила в кожному макіяжі, що ми з вами зробили, і в кожному макіяжі, коли я наносила його, мені подобалось, як він грає на оці. Прекрасний, просто дуже-дуже красивий колір. Прекрасно лежить, прекрасно відтушовується у шкіру. Сірий, ви пам'ятаєте, я так трошечки зі скепсисом його набирала, коли ми з вами робили сірий смокі, але Боже, як це красиво. І повторюсь, дівчата в Телеграмі мені просто взірвали догадками, що це за палітра, тому що я спеціально не говорила, мені хотілося потримати інтригу, але він прекрасний і з ним теж ніяких проблем. Хоча, повторюсь, я думала, що він буде дуже проблемний, тому що коли ви його ось так свочите, ви відчуваєте, що це щось таке кремове, але з сухими сяючими частками. І здається, що ці сяючі частки у вас зараз будуть повністю під очима, але ні, воно дуже делікатно розтирається, цих блискіток майже не видно, і результат дуже красивий, і сірий насправді дуже сильно вдалий. Я не фанат сірих макіяжів, я дівчинка з доволі теплою зовнішністю, і на мені все сіре перетворюється на грязюку. Але цей, особливо в поєднанні з цим рожевим, в цілому сірий рожевий, це завжди красиве поєднання, але тут вони настільки вдало їх зробили, що це просто макіяж, який закохав мене в себе. Сьогоднішній темний, знову ж таки, повторюсь, дуже хорошої якості. Ви бачили, в мене не було з ним проблем. І насправді я думаю, що навіть якщо ним виводити форму, проблем теж не буде. Єдине, що не обманюйтесь, він здається ось так вам в рефілі прям чорним, але коли ви його наносите, це, бачите, щось таке ближче до black brown. Тому що, якщо, наприклад, у вас була Наташа Дінона, ось там чорний. От ви його можете набити прямо до такого вугільно-чорного кольору. Тут в нас ні, це, повторюсь, така більш доросла палітра для більш дорослих жінок. Скоріш за все, дуже молодим дівчатам вона буде видаватись десь навіть скучною. І так само, можливо, навіть любителям яскравих тіней теж. Тут в нас прекрасний просто ось цей червоний, який я вам вже прокоментувала, що в нього така цікава доволі текстура. Також цей спаркл, ви його коли берете, він теж такий прям шершавий. Він теж ніби кремовий, але ви відчуваєте прям окремі ось ці блискітки, так само, як і тут. Але при тому, як ви його розтягуєте, все це зникає, проте в ньому блискіток більше, ніж в сірому. Тобто, якщо в сірому там, я не знаю, як його треба набити, щоб ці блискітки хоч трохи було видно, то цей, в принципі, до такого, дуже-дуже делікатного спарклу, десь там щось у вас поблискує, от його можна нанести. Чому я кажу спарклу? Тому що він практично на прозорій базі. Тобто, це дійсно як такі, знаєте, окремі сяючі частки. Але формула така трохи кремова, але, повторюся, з шершавими оцими сяючими частками, я, чесно кажучи, от навіть гублюся. Я не можу згадати в жодній палітрі такій формулі. Спочатку, коли я тільки сводчила, саме перший раз, вона мені нагадала Mothership від Pet. Я вставлю вам яку саме. Отам в неї спешали прям такі сухезні були. Ви їх берете, і вони прям окремі блискітки. І вони жахливо осипались. Тут по свочам перший раз мені здалося, що буде приблизно те саме. І я навіть трошки так розстроїлась. Я боялася, але даремно. Нема з ними ніяких проблем ні в нанесенні, ні в роботі. І ці два матових, так само прекрасні, абсолютно сухі матові, проте вони дуже добре тушуються, вони набиваються у колір, вони дають вам інтенсивність. І сила цих тіней ще в тому, що їх можна нашарувати, тому що є люксові тіні, от, не знаю, та сама Шанель, які
ви нашаровуєте, а вони не нашаровуються. Колір не з'являється. Ці тіні можна як відтягнути в таку димочку, в таке щось, що ніхто навіть не зрозуміє, що ви нафарбована, і разом з тим ви бачите, їх можна набити в щось більш інтенсивне, в щось більш яскраве. І пам'ятайте так само, що камера десь, я не знаю, 30% інтенсивності в мене завжди зжирає, тому я дуже принаймні червоний макіяж, я прям довго його сиділа, набивала, тому що я розуміла, що на монтажі це практично не буде видно. Тому, для життя це така прям від ранку до вечора палітра. Ви можете як дуже-дуже ніжно, делікатно зробити, так і щось більш цікаве, щось таке більш для вечірніх варіантів макіяжу. І знову ж таки, я коли на неї, ви коли на неї дивитесь, і коли я на неї ось так дивилася, чому я ще була до неї скептично налаштована? Тому що здавалося, що це якийсь рудий, взагалі не зрозуміло куди. Принаймні на промо-фото він так виглядав. Червоний, червоний теж такий досить небезпечний колір і не для масового користувача. Сірий, чорний, як правило, теж доволі проблемні і не для масового користувача тіні. Ви ж орієнтуєтесь на більш платоспроможну аудиторію, для когось ця кольорова гама, тому що в життя її вписати доволі складно. Але, як бачите, я помилялася. Цілком такі носибельні кольори, їм вдалося, навіть сірий, чорний, які дуже рідко люди носять в житті, червоний, цей такий, який мені рудоватим здавався, їм вдалося зробити ці кольори носибельними. Це кольори, які прикрасять більшість жінок, тому я в просто шаленому захваті. Я її, коли купувала, я розуміла, що я купую її чисто для огляду і потім, мабуть, виставлю на продаж. Але зараз я не впевнена, що я хочу її позбуватись, тому що я була вражена і якістю, і колористикою. Пам'ятаєте, ми з вами фарбувалися тінями Dolce, і я казала, що мені дуже-дуже сподобалась якість, і теж там була в них хороша пігментація, але була жахлива колористика. Ось тут, прекрасно все. І колористика, і пігментація, і, знаєте, я не можу сказати, що ця палітра тепла, і я не можу сказати, що вона холодна. Тому вона така скоріш нейтральна. Деякі кольори, відповідно, сірий він не може бути теплим, він трошечки більше в холод іде, але в цілому нейтральний. Ось цей, він трошечки більш теплий, але в цілому нейтральний. Тому вона прям така, супер універсальна, супер насибельна. І саме через це я тепер думаю, що я не хочу її позбуватись. Далі в нас були ось такі рум'яна помада, і тут в нас 3,9 мл. І наскільки я знаю, бренд не випускає їх в мініатюрках для продажу, а лише як подарунок для замовлень. Але 3,9 мл – це дуже багато. Мені здається, що в мініатюрах Rare Beauty тих самих приблизно десь так і є об'єму. Я вирішила все ж таки перевірити, і тут в нас 3,2 мл, тобто в Rare Beauty, в їх мініатюрах, які вони продають, навіть менше, ніж тут у Valentino. Боже, що сьогодні з моїм язиком. Тому що тут 3,9. Я вважаю це достойним подарунком для замовлення. Знову ж таки, у світі, де бренди нам кладуть 0,05 грам тонального у семплах, тонального, те, що вам поклали рум'яна помаду в такому розмірі, це вау. І в мене це, повторюсь, 109 відтінок, називається він Catch Me If You Can. Дуже мені сподобався цей продукт. І останнім продуктом в нас був цей блиск плампер. І ось це, мабуть, єдиний продукт, який мене трошечки розчарував. Я в цілому не дуже люблю плампери. Я не люблю, коли я щось відчуваю на моїх губах, особливо, якщо це перець. Тому що є, наприклад, ось такі плампери від Elf, і вони тут додають м'яту, і це просто, знаєте, така легка, дуже ненав'язлива прохолода, яка комфортна на губах. І ось ці олійки, це в них олійка плампер, я розкидала, у мене в машині одна така лежить, в сумках тут лежать, тому що ними класно зволожувати губи. Мені справді подобається, як вони виглядають на губах, як в них зволожують, і при цьому вони доволі комфортні. Тут же ж в нас не м'ята і не делікатне щось. Тут в нас перець.
Я ненавиджу плампери з перцем. І перший раз, коли я нанесла цей плампер вдома, коли він мені тільки прийшов, ще до того, як я сіла знімати, перший же день я його нанесла, тому що мені було цікаво, як він буде виглядати на губах. І я одразу відчула, що це перець, але мала необережність облизнути губи, а в мене я нанесла і на слизову теж. Ви зрозуміли, да? Пекло жахливо у роті, тобто якщо ви намажете цим губи і захочете когось поцілувати, я співчуваю цій людині, ви, мабуть, її не любите. Якщо, до речі, ви когось не любите, ось можете поцілувати з ось таким плампером на губах. В усьому іншому, непоганий продукт, він дійсно симпатично виглядає на губах. Ці блискітки, вони, хоча ось так вони є, окремі, да, блискітки, я не бачу їх на губах, взагалі не бачу. Вони, мабуть, настільки дрібні, що їх просто не видно, але, просто, як знаєте, красивий, звичайний блиск, при цьому я не можу сказати, що він сильно липкий. Трошечки, да, він прилипає, але комфортно. Я не відчуваю і не бачу, знаєте, буває таке, що коли у вас блиск злипається, і ви коли розмовляєте, у вас прямо така плівка між верхньою і нижньою губою. От я зараз спеціально навіть на себе дивлюсь, плівки ніякої нема, тому виглядає він красиво, але в мене питання до того, що всередині перець. Проте, я, до речі, ще навчена була плампером від Too Faced. От якщо ви його пробували, там теж перець, теж жахливо ще губи. І я якось випадково, тому що в мене в сумці валявся він, і я до цього наносила інший продукт на губи, і в мене був нанесений бальзамчик, і я полізла в сумку ще трошечки додати на губи і не звернула увагу. І вже коли я почала наносити, я зрозуміла, що я наношу щось не те, але губи майже не пекло. От якщо вам хочеться, або у вас є якийсь плампер, і ви хочете його використовувати, але боїтеся, спробуйте ось таке нанесення. Але звісно, що якщо воно у вас на слизовій і ви там язиком проведете, ви відчуєте перець. Проте на губах тоді це доволі комфортно, і от якщо у вас є плампер і ви не можете його використовувати, як варіант наносити якісь текстури і наносити його поверх. Тому що от я навіть зараз нанесла його вже не на голі губи, да, а зверху на їх же помаду. І я не можу сказати, що це комфортно, але я не можу сказати, що мені це некомфортно настільки, що я хочу це негайно стерти, як було, коли я його нанесла на голі вуста. Тому ось такий вам лайфхак, можливо, допоможе. Ну що, в цілому я дуже задоволена косметикою Valentino. Мені подобається їх дизайн, мені подобається їх наповнення, мені подобається їх колористика, мені подобається їх піклування про споживача, тому що те, як була запакована палітра, і те, які семпли вони кладуть, говорять про те, що вони поважають споживача, а я вважаю, що це головне, що бренд, який позиціонує себе як люкс, має вести себе відповідно до люксових стандартів, тому вау, мільйон разів просто. І я хочу тепер пробувати надалі їх продукцію. Тобто бренд зміг мене до себе розположити ось всього декількома продуктами. І я часто вам про це кажу, що коли бренди поважають нас, то і вони нас підсаджують більше на себе. Тому ми з вами ще на каналі не один раз поговоримо про цей бренд. Ми будемо з вами далі його пробувати. А я чекаю від вас коментарі. Зараз у вас тут на екрані знову будуть усі 3 макіяжі. Який з 3 макіяжів вам сподобався найбільше? І в цілому, як вам враження від косметики? Чи є тепер бажання щось з цього придбати? Чи, можливо, у вас ще щось є, а можливо, є щось інше? І ви хочете мені порадити, щоб я це теж спробувала? Обов'язково напишіть, тому що мені подобається цей бренд. Він став для мене відкриттям. Можливо, він в цьому році стане, таким величезним відкриттям цього року, як був Prada, тому що якістю Prada я теж була вражена. А я дякую вам за перегляд. Також дякую, що ви додивились до кінця. Не забувайте підписуватись, в нас тут багато всього цікавенького. Побачимось в наступних відео. І па-па!